Дякую Богу, що допоміг знову мені стояти перед вами тут. Ви знаєте, я чув ваші молитви, як відчував ваші молитви, а Бог чув їх. Я дякую, що ви молилися за мене, тому що фактично, бачите, ми їхали на сесію і перебували там, там треба було кордон перетнути з Росією, і бути в Росії, і там бути серед людей, росіян, і назад вернутися. Але Господь чудно нас провів, ви знаєте, ми зустрічали хороших людей, ніхто нам зла ніякого не робив. На кордоні ми пройшли швидше кордон туди і назад, як коли їхали в інший час, знаєте. Тому що машин немає, вільно все, ніхто до нас не пристібувався, нічого нам зла ніякого не зробив, хороші люди. І ми дякуємо Богу, що у Бога є всюди хороші люди. Ось, тому дуже вдячний вам за ваші молитви, бо відчувалося, що дійсно ви молилися. Ну, а зараз хотів би запросити вас до роздумів над Словом Божим. Я думаю, що не раз у нас виникало питання «чому?», коли в нашому житті стаються проблеми. У вас виникає питання «чому це зі мною сталося?». Ну, так би хотілося, щоб хтось пояснив тобі, чому це сталося. От ти захворів, чи твоя дитина захворіла, чи може щось сталося, друга яка біда з тобою. І так хочеться, щоб прийшов Господь і сказав, ну, Марія, ну, ти розумієш, ну, потрібно було це тобі прожити, тому що як ти це не пережила, одно не було б того. Так? Але ніхто не приходить. Ти страдаєш, ти мучишся, і до тебе навіть ангел не прилетить, щоб сказати, що отак-отак-от терпи, так треба. Виникає питання, чому, як ви думаєте? Много причин. Ви знаєте, безумовно, ми розуміємо, що йде справа про те, що якщо Бог не дає відповідь, то це означає, що Бог уже це сказав нам. Бог не буде повторювати 100 раз те, що вже один раз сказано, і воно до тих пір дійсне. Тому що, вірніше, навіть так можна сказати, Бог уже сказав в своєму слові причину. Він же пояснив нам цю причину. А потім Духом Святим нам тільки пригадує цю причину. Але проблема в тому, що коли Бог нам Духом Святим дає думки, у той час, коли ми питаємо чому, то в той час ми часто що? Не чуємо, цілком правильно. Ми щось не можемо навіть додуматися, що воно так. Ось в чому проблема. І ось, коли ми з вами читаємо Біблію, то ми знаходимо слова, які, ну, наприклад, от я хочу вам привести слова, які будуть лежати в основі нашого дослідження, сам принцип записаний у цьому тексті. Послання до Филип'ян, або філіпійців російською мовою, хто читає з вас російською мовою, перший розділ, і там, ви знаєте, шостий вірш. Там записаний дуже цікавий принцип, який ми повинні пам'ятати. Він багато, в багатьох місцях Біблії записаний. І там сказано так, зараз ми побачимо цей текст. «Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Як ви думаєте, про що тут йде мова? Прошу? Так. Ми бачимо, що тут сказано про початок, так чи ні? Хтось почав щось. Що він почав у нас? Якесь добре діло. В інших місцях сказано, розпочав спасіння ваше, так чи ні? Тобто, він розпочав це добре діло, а хто стоїть за добрим ділом усяким? Написано, що всяке добро походить від кого? Від Бога. Значить, Бог, як добрий майстер, ішов по землі і побачив вас, чи побачив мене. І він побачив, що з нас ще щось може бути. Що ми готові йому піддатися, що він з нас щось зробив. І він нас вибирає, як добрий майстер бере жменьку глини, чи там відро глини, і несе куди? У майстерню свою. І ви знаєте, починає з нами працювати. Тому що жменя глини – це ще не є виріб. Ви згідні зі мною? Це лише що? Це лише матеріали, які треба ще розімнути, виліпити, правда чи ні, потім ще цілий ряд
процесів має пройти, аж потім буде виріб. І ось той добрий майстер взяв ту жменю глини, яка називається Роман, наприклад, чи Іван, чи Марія, чи хто. І ось він розпочав роботу з цією глиною. А ви знаєте, що ця глина, що з цією глиною? Вона може і дорога, наприклад, вона срібло. Ну, припустимо, це не глина, а срібло, метал. Скажіть, будь ласка, а срібло завжди чисте? А глина завжди чиста? А золото завжди чисте? Безумовно, ми бачимо, що ні. От, наприклад, давайте ми подивимося з вами Малахії 3 розділ. І ви знаєте, в 3 розділі, в 2 вірші і нижче, там написано, що, каже, такі цікаві слова, 3 розділ, 2 вірш. Давайте ми з вами прочитаємо цей текст, нам зараз оператор дасть цей текст. Там сказано так: «І хто витерпить день прибуття його?» Ви бачите? Як стоїть питання? Хто витерпить день його прибуття? Про що йде мова? Про прихід Ісуса Христа. В даному випадку йде про прихід перший. В контексті видно, що йде мова про перший прихід. Але це саме стосується другого приходу, чи ні? Хто може витерпіти прихід Бога? Це ж не так просто стати перед Господом, який бачить усе твоє єство. Мені розповідали студенти, коли в них мав приїхати читати лекцію один відомий спеціаліст по психології. І їм сказали, ну хтось пустив таку, знаєте, жарт серед студентів, що той психолог бачить наскрізь кожного, хто робив якусь провину, якийсь гріх. Ну там вони назвали конкретний гріх, я не буду називати його. Каже, він як подивиться, зразу бачить. І ви знаєте, половина групи не прийшла на пару. Половина групи не прийшла на пару. Як ви думаєте, чому? Вони боялися, що той чоловік, той викладач, той психолог зуміє прочитати їхні поведінці, їхні провини. Так от, що цікаво. Це людина. А йде мова про кого? Про Бога, який не те, що прочитати, він бачить і знає, і розуміє кожен нюанс людської грішної природи. І не загальному, а конкретно твій, мій і кожного з нас. І ми бачимо, що там в цьому тексті сказано, давайте подивимося ще раз, 3 розділ, 2 вірш. Каже, хто витерпить день його прибуття? Хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він як вогонь той у золотаря, і як у плавильників луг. Тут використовуються два таких, знаєте, серйозних засоби очищення металів. Перший вогонь, який перетоплює, і луг, який теж використовується в процесі. І ми бачимо, що тут використовується професія. Яка професія? Плавильщик, плавильник, да? Плавільщик російською мовою. Хто це такий? Це майстер, який якраз займається тим процесом, щоб відділити дорогий метал. Від чого? Від всяких сплавів, домішків різних, які приліпилися до цього металу вже десь в результаті природних якихось процесів. Так? Так, це дуже ювелірна робота, дуже важлива, дуже тяжка робота, непроста робота, дуже така клопітка робота, але вона необхідна, тому що треба розділити справжній матеріал, який необхідний для того, щоб виліпити продукт з нього, чи зробити, чи вилити з глини, чи вилити з золота, чи з чогось. Це дуже необхідно. І ви знаєте, він каже, що перед тим, як стати перед лицем Господа, людина, як оцей матеріал, має пройти через якийсь темний процес. І в результаті цього процесу має відбутися відділення. Відділення чого від чого? Золота від тих домішків. І ви знаєте, що коли говорити про метали, зрозуміло. Коли говорити про глину, теж зрозуміло, що відліплюється і що відділюється. Ну, навіть якщо в фізику піти, то ви знаєте, ви чули, напевно, про цей колайдер, да, який зараз там давно вже працює і там, значить, старається відділити і знайти оцей
цю частинку, скажімо так, я буду попростіше, думаю, як простіше сказати, частинку, яка, скажімо, частинку матерії, так називають вони, яка з'єдналася з частинкою енергії, проходячи через певне поле, з'єдналася і утворилася частинка матерії. Маленька, там, дуже-дуже міленька. Ну, там, вона має свою вагу і так далі. Вони хочуть розбити, скажімо так, якусь більшу частину і цю протон, і розбити на дві, на носія енергії і на носія матерії. Ну, це як подібно, знаєте, коли вареник пав сметану, то вони пробують вибрати сметану від вареника, відділити, знаєте, так простіше говорячи. І тут ще можна розібратися, хоч не просто, але і тут ще можна розібратися. Ну, але виникає питання, а що в людині відділювати? Що людині ділити? Як то розділити в людині? Як то грішне від праведного людині відділити? Якщо людина – це щось цільне, от я вам скажу так. От я вам, наприклад, так от скажу. От ви людина, ви сидите тут, ви прожили життя своє, ви в церкву ходите. Скажіть, будь ласка, за цих, наприклад, 10 років, чи 12, чи 15, кожного свій вік, уже все відділилося від вас? Так 10 років пройшло. А я хочу вас запитати, а ви знаєте, що цікаво, що у нас виявляється не те, що не все ще відсипалося і відділилося. У нас є такі речі, які ми не хочемо відділяти. Вони дійсно погані. Звідки вони беруться в нас? Звідки вони беруться? В результаті різноманітних життєвих процесів. Десь воно нам передалося генетично від наших пращурів. Ви згідні зі мною? Генетично передалося якісь там схильність, наприклад, до того, чи до іншого. І ми живемо і думаємо собі, звідки то в мене в душі то все? Ну чому я так отак веду себе? Ну чому я так поступаю? Звідки воно в мене взялося? Десь генетично. Я пам'ятаю, коли я був маленький ще, я говорив з одним дядьком, стареньким дідусем. І він дивиться на мене і каже мені, як ти похожий на свого діда. А мій дід давно помер вже, я його вже не знав. Він помер. І він каже, як ти на нього похож, ти навіть отак волосся поправляєш, як він. А він, виявляється, був другом з моїм дідом. І каже, і ти знаєш, навіть ведеш себе так, як він. Виникає питання, чому це я так веду себе, як мій дід? Як ви думаєте? Або чому ви так ведете себе, як ваша бабуся, чи як ваш якийсь пращур попередній? Гени, цілком правильно, тому що мені це передалось генетично. Десь воно сформоване там в мені. А ви думаєте, мені що, все добре передалося генетично? Воно мені дід тільки добро передав? Все, що було, те передав. Там було й добро, там було й зло. Там була добра риса, там була погана риса. Хто міг розібратися, якщо мій дід був теж неграмотний в цих питаннях? Хто знав? З другої сторони, коли я народився і коли я жив, я десь виховувався, і мої батьки теж мені щось передали, чи ні? Я бачу, як вони ведуть себе. І вони вели себе не завжди правильно, вони ж люди. А я дивився, і що робив? Як ви думаєте, що я робив, коли бачу, як вони ведуть себе? Я від них перебирав, безумовно, я вчився від них, бо я й не мав інших вчителів, крім батьків моїх. А потім я пішов в школу, і я пам'ятаю, як наша вчителька кричала на нас. І як вона нас називала різними словами, згадуючи тваринного, півтваринного світу. І всякими там... І я сидів і слухав. Як ви думаєте, що робилося в цей час, коли я дивився на неї? Воно в мене теж тут записувалося. А мої друзі, з якими я дружив, вони мене теж щось записували в мою свідомість. І виходить, що все те добре, що Бог мені вклав, те золото,
Воно змішувалося з чим? З різними примісями. І коли ось тепер Бог мене підібрав, там усе мені вже сиділо. І що мені тепер, що робити Богу зі мною? Бог каже, будь добрий. Я кажу, добре, я буду добрий. Приходить час, а в мене явно не виходить бути добрим. Бог каже, будь там послушним. Я кажу, добре. Пробую бути послушним, а в мене не завжди виходить бути послушним. Ну таке відчуття, що сидить мені хтось і направляє мене не туди. І я вже хотів би, але не можу. Що ж робити тоді? А потрібно бути добрим. А потрібно бути щирим. А потрібно бути таким, знаєте, прощаючим, не бути таким, ну, якимось таким з цими примісами всіма. Треба щось відсівати від себе. А я не можу. Ну, не можу я заглянути туди в душу свою і витягнути те зло. Що робити тепер? Я починаю молитися, да. Я починаю молитися. Я, знаєте, я чув молитву моєї дитини. Я так тоді зрозумів цю істину. Вона стояла на колінах і молилася. Після одного разу, коли вона мене не послухала, я їй пояснював. І я сказав, ти знаєш, мені дуже боляче, ти мене не послухала, ти зробила погано, собі погано зробила, і мені погано зробила, ми з мамою страдаємо, ти страдаєш, тому що ти захворіла там, і все таке, я кажу, треба було тобі там, ну, там довго бути на дворі там, з друзями, ти простудилася. І ми так мали таку розмову, вона стала на коліна, пішла, вона не бачила, що я чую, я був в кімнаті просто інший, просто випадково почув її молитву, вона молилася. Господи, прости мене, що я батьків образила. Я тебе дуже прошу, допоможи мені не ображати їх, допоможи мені бути послушною, я так хочу, але в мене не виходить, каже, чуєте? Я слухав її молитву і думав собі, Господи, як це похоже на мою молитву до тебе? Як це похоже на мою молитву до тебе? І таким чином я теж молюся, Господи, допоможи мені. А ви знаєте, треба тепер щось робити. А що робити? Як відділити оце грішне від праведного в мені? Як? Да. От дивіться, ви ходите на проповідь 10 років, наприклад, да? І я ходжу. І читаємо Слово Боже. У вас є такі речі, коли ти знаєш, що так не можна, а все рівно це робите? Так, так, контролювати, зараз на хвилинку. Дякую, ви сказали щось. Ви знаєте цю притчу? Я згідний з вами повністю, що треба просити Бога мудрості і сили. А ви знаєте цю притчу, коли скорпіон попросив жабу перевести її через його, через ріку? Да. Каже, жаба, перевези мене на другий берег. А вона каже, я боюсь, скорпіон, ти мене вжалиш. Каже, ти подумай, ну яка логіка, де я тебе буду жалити? Як я тебе вжалю, ти умреш. А я потопну, і ти потонеш, бо я плавати не вмію. Жаба подумала, каже, ну все логічно. Сідай, скорпіон. Сів скорпіон на жабу і пливуть через ріку. Доплив до середини, скорпіон вжалив жабу. Жаба топиться, бо вмирає від яду скорпіонового, і скорпіон топиться. І каже жаба, скорпіон, ну що ж ти зробив? Я загину, і ти загинеш. Він каже, пробач, жаба, природа така. Природа така. Ну, так само і тут виходить. Природа така. Тому і знаєш, і читаєш, і чуєш, і просиш, і не виходить. І молишся. Тому, друзі, є речі, які потрібно проводити через вогонь. Через вогонь. А вогонь що мається в виду? Що мається в виду вогонь? Давайте, часто це може бути хвороба. Часто це можуть бути проблеми. Часто може бути крадіжка якогось майна. Часто може бути, ви знаєте, мені розповідав один чоловік, що йому приснився один сон. Він мав прийти в групу людей і каже, мені перед тим приснився сон, що у мене на носі виріс, каже, отакий, каже, великий такий, така гуля велика. І я взяв ту гулю і з'їв її.
І я, каже, проснувся, мені так гидко, каже, що би це могло значити? От сижу, каже, думаю, що би це могло значити? І я кажу, ну дивіться, кажу, щоб часом не було так, що ви десь підете в ту групу людей, і ви там ніс, кажу, вас, щоб Бог вас не смиряв, щоб вам було неприємно. І він мені каже, ну але що ж я можу зробити? Каже, я буду старатися скромно вести себе. Але, каже, він прийшов в цей колектив, там, де він раніше якийсь там, ну, на роботу, напевно, що там було у нього. Прийшов туди, люди до нього оточили, час не спілкуватися, там ще прийшли інші люди. І він каже, я замітив, що я навіть навіть не замітив, як я почав себе так вести, що ті, хто були зі мною поруч, я їх якось в тінь відправив, а сам виліз, знаєте, і почав. І в цей час, каже, коли я отак вів себе, у мене, каже, ні з того, ні з цього лопнули штани. Це реально, я ж не придумав цього, це реальна історія. В нього лопнули штани. Як ви думаєте, що сталося з ним, коли в нього лопнули штани? Він каже, цього ніхто не замітив. Але це відобразилося зразу на його поведінці. Як це на його поведінці відобразилося? Ви знаєте, він зразу смирився. Він почав шукати якесь місце, де б якусь цю проблему рішити. Він вже говорив дуже скромно з усіма, дуже коротко, дуже лаконічно, по суті. Він не ходив, знаєте, таким, ну, півним та, серед людей. Та. Тобто ми бачимо, що щось миттєво змінилося з ним. Одна подія. В нього тільки лопнули штани. Як на нього попливало, на його поведінку? А ви бачили, як на людину впливає якийсь період хвороби? До хвороби одна людина, а після хвороби вона така сама, чи якась же інакша? Так, після хвороби людина зовсім інша. Вона стає якоюсь добрішою, вона стає якоюсь простішою, вона відкритішою стає. Тобто ми бачимо, що Бог, дивлячись твоє життя, бачить, яка в тебе примість до твого золота. І починає такі складати обставини у твоєму житті, щоб цю примість що? Відділити від золота. І проводить тебе по спеціальній програмі, в кавичках, яку пройшовши, ти звільнишся від цього, від цієї примісі. Ви знаєте, якщо ми читаємо з вами третій розділ Малахії далі, то ми знаходимо, давайте ми подивимося з вами третій розділ Малахії, ми читали з вами другий вірш, і потім почитаємо другий, і потім третій прочитаємо. Давайте ми ще раз прочитаємо дуже уважно. Малахія пророк, пророкує, і Бог через нього говорить і каже, хто витерпить день його прибуття, хто стоїть, коли він з'явиться, бо він як вогонь той у золотаря і як у плавильників луг. Іде мова про перший прихід Ісуса Христа, що Христос має прийти і має переплавити. Кого і що? Давайте почитаємо третій вірш. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити. В чому? В правді. Давайте ми з вами визначимо, про яку групу людей йде мова. Левити. Хто це були такі левити? Це були служителі при храмі. Скажіть, будь ласка, коли Христос прийшов на нашу землю, якими він їх знайшов? Вони служили в храмі. Левити служили при храмі під час першого приходу Ісуса Христа? Служили, безумовно служили. І вони навіть приносили жертви Господу, вони навіть все виконували. Ви пригадуєте, коли описано ці події в храмі, були вони, і все було добре. Здається, на перший погляд проблем не було. Але коли Христос прийшов, чи знайшов він претензії до них? Чи були в нього претензії до цих левитів, чи ні? Були чи ні? Були, безумовно, були. І ви знаєте, ці претензії були дуже такими серйозними, вагомими. От, наприклад, ви зовні, каже, як хто? Як хто зовні? Каже, як гроби побілені, да? А внутрі мертві кістки. Находили ви такі тексти чи ні? Ну чому претензії такі? Про що Христос говорить? Ви зовні маєте вигляд благочестя, каже, а що внутрі?
А внутрі смерть, так, внутрі смерть. І каже, ви зовні омили чашу, пригадуєте? А внутрі чаша яка? Яка чаша? Нечиста, брудна, каже. Тобто внутрішній світ ваш занечищений. Ось претензія була. А в чому це виливалося? Ви скажете, ну, так яке там має значення, яка в нього середина? Ну, що зробити з ним? Але діло в тому, що твоя середина, вона проєктується якось твоє життя, чи ні? Наприклад, візьмемо первосвященника. Первосвященник – це ж був левит, керівник левитів. Це був керівник всіх священників. І ми пригадуємо, що коли він зустрівся з Ісусом Христом на Синедріоні, ви пригадуєте, він запитав, ти скажи нам, скільки будеш нас невіддані тримати? Ти скажи, ти Месія чи ні? Ви пригадуєте ці слова? І Христос каже, що? Ти сказав. І більше того скажу, що віднині не побачите Сина Людського, а як тільки буде по правиці вертатися на землю, да? Біля по правиці Отця. В славі, вірніше, ангелів. І от первосвященник почув це свідчення. Як ви думаєте, що мав би зробити первосвященник, почувши свідчення про те, що це дійсно Месія? Мало того, він бачив його діла. Він бачив і чув його вчення. Він бачив, що це фактично виконання пророцтв. Усе в Христі звершувалося так, як говорило про це Святе Письмо. І він, як левит, як священник, не міг цього не побачити. І що він, як він зробив у цей час? Як він зреагував на це в цей час? Про пряме свідчення Христа? Як він поступив? Він сказав, пробач мене, Господи, як же я не впізнав тебе, вибач мене, прости всіх левитів. Так це сказав чи як? Написано, що він розірвав одежу на собі, чого він не мав права робити, так? Бо написано, первосвященник не має права розірвати одежу. Він розірвав на собі одежу, і що він сказав? Ви чули це богохульство, які нам потрібні ще свідоцтва? Казнити його. Виникає питання. Що це таке було? Чому він так повів себе? Первосвященник, бачивши свідчення Христа, його чудеса, його проповідь, його, ну, все, що він робив, чому він піддався не тому, що бачили його очі, не тому, що написано в Святому Письмі, а піддався чомусь другому, тому гидкому, тій рідкій примісі, яка сиділа в ньому, яка сформувала в ньому, яку сформувала в ньому культура його. Бо культура теж формує великий приміс. І вона його сформувала як кого? Як кого вона сформувала його? Як начальника? Як патріота в кавичках? Бо він був патріот нації своєї, але не Бога свого. І ми бачимо, що сталося? Він віддає приказ знищити Христа. І ми бачимо, що фактично так було з кожним. І ми бачимо, що левити всі пройшли через оцей процес. І пізніше, навіть давайте візьмемо до того, коли до Христа прийшов Никодим. Никодим якраз представляв ту групу левитів, скажімо так, ту групу священнослужителів і ту групу начальників юдейських, які боролися, які шукали, вони бачили. Він каже, ми знаємо, що ти дійсно від Бога, бо таких чудес, як ти чиниш, що? Ніхто чи ніколи не чинив. А ще інше вони говорили, так як він проповідує, ніхто не проповідував. Реально кажучи, ми бачимо, що ти не такий, ти особливий, ми це бачимо. Ви пригадуєте? Вони бачили це. І ми бачимо, що коли Христос засвідчив йому, то ми бачимо, що вже Никодим почав шукати докази, пригадуєте, і на хресті пізнав Христа. Коли Христос помирав, він його пізнав. А первосвященник так і не впізнав. Тому що це був вогонь випробування. І в цьому вогні у Никодима згоріло примісі, його згоріли в вогні. У Никодима згоріли примісі. А золото залишилося. А у первосвященника згорів сам первосвященник. Бо він був, більше в ньому було чого? Примісів оцих, да?
ніж самого золота. Тобто, що виходить? Виходить, що вогонь, випробувань, він або людину утверджує і очищає, вона виходить ще кращою, або вона згорає у випробуваннях. Якщо вона, скажімо так, більше віддана гріху і більше полюбила гріх, ніж самого Господа. Тому, коли ми читаємо оці тексти, ми бачимо, що Бог каже в третьому вірші, і він сяде топити і чистити срібло. І ви знаєте, у цьому випадку топлення срібла виглядало ось чому. Що їхній Бог не прийшов у славі і в величі, і в супроводі Бога, ангелів, а прийшов у вигляді бідняка, простого, молодого чоловіка, який поступав, як поступає Бог, який вчив, як учить Бог, який служив, як служить Бог. От тільки вигляд у нього був не Божий, а людського сина. І ось коли вони побачили його, то вони судили не по ділах його, а по чому? А по внешності, по лицю його, по вигляду його. І ви знаєте, це був вогонь випробування. Тому що той, хто був духовно сильним, побачив у ньому Месію, а хто духовно мертвим, той так і загинув, не пізнавши у ньому Христа. Хоч десь догадувався, але не зміг прийняти його як свого Спасителя. Дорогі мої друзі, хочу вас запитати, у вас є ця примість культури, у якій ми живемо? Ви знаєте, як культура зараз? Згідно з вами, так. Безумовно. Безумовно. А ви знаєте, яка сучасна культура? Ми живемо у ній. Як ви думаєте, коли людина отак, скажімо так, дозволить культурі формувати себе, де вона закінчить? Там, де закінчить культура. А культура закінчить смерті, тому що вона гріховна. Виникає питання, як зберегти себе від впливу цієї культури? Тікати куди? Як течеш десь в гори, в якийсь монастир, то там природа тебе буде переслідувати. А куди тікати від природи? До людей. Прибіг до людей, тут культура тебе переслідує. Куди тікати? Як ховатися? Ви знаєте, у Господа простий спосіб, як берегти себе і від природи, і від культури, і від науки, і від традицій, і від оточення, і від усього. Дуже простий, ну такий ефективний, що краще немає. Назвіть цей спосіб. Лівобережний духовний центр. Ну, майже попали. Прошу? Да, це Слово Боже. Цілком правильно. Це Біблія. Біблія – це той спосіб, який формує правильно твоє мислення. І коли ти читаєш Біблію, ти починаєш бачити світ не так, як бачить світ себе, а як Бог бачить цей світ. Вона формує твоє мислення. Ви думаєте, чому диявол так зробив, щоб ви не мали часу читати Біблію? Правильно, щоб погубити. Тому що, як людині говорити, якщо людині говорити одне й те саме, от робили експеримент. Начальник прийшов на роботу. Начальник, поважаючи себе чоловік, і його поважали всі. І при вході перший зустрічний сказав йому, ви сьогодні так щось погано виглядаєте. Він пропустив повз вух і пішов далі. На других дверях йому кажуть, що з вами? Потім прийшов далі, йому каже секретар, ой, ви часом не хворі? І четвертий, коли йому сказав, що в нього щось не так, то він сказав, ви знаєте, вибачте мене, я щось так погано себе почуваю, я зараз вийду, і я потім прийду. І він відправився додому. Що сталося з ним? Да, йому нав'язали думку. Людина дуже легко піддається впливу культури, впливу оточення свого.
впливу думок інших людей на себе. Дуже легко, тим більше, якщо ці люди мають авторитет і на нього впливають. Тому Господь сказав так: нехай слово цього закону, що? Не відходить від уст твоїх. Давайте ми разом прочитаємо ці слова. Перший розділ книги Ісуса Навина, 8 вірш. Да? Ви пам'ятаєте цей текст? Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Зараз ми з вами почитаємо цей текст, нам відкриють його. Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі. І далі сказано є, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Ви бачите? І коли люди читають цей текст, вони мають, знаєте, яку претензію до цього тексту? Яку претензію, як ви думаєте, яка претензія може бути до цього тексту? Ну, це ж вимога Господа, якби вказівка Господа. Прошу? Роздумувати це ще нічого. А день і ніч, цілком правильно. Вони кажуть, як це можна день і ніч роздумувати? А виявляється, що коли приходить хвороба, і ложить людину на ліжко, ви правильно говорите? Тоді людина день і ніч розмишляє. Але у хворобі. І все рівно розмишляє. То Бог каже, то ти не будь як, знаєте, в одному тексті написано, як кінь і як мул, щоб надівати тобі на голову що? Вуздечку і тобою керувати. Ти не будь такий немудр. Ти краще, ну, свідомо, роздумуй над Словом Божим, формуй своє правильне мислення. Бо коли ти будеш роздумувати над цим Словом Божим, то ти будеш і поступати, відповідно, як? Правильно. А не будеш роздумувати, будеш під впливом культури, обставин, своєї природи гріховної. І в результаті ти будеш страдати, тому що Богу прийдеться тебе тоді перетоплювати не Словом Божим, бо ти Слово Боже не приймаєш, а через що? Через обставини життя. Як ви думаєте, який метод більш приємліший до нас? Лучше в уздечці і в сідлі, або лучше свободною Словом Божим? Як краще? Краще Словом Божим. Можна і в уздечці, під вуздечкою, під сідлом, не проблема. Але там треба бігти не тоді, коли хочеш. А тоді, коли вершник тебе направляє, куди хочеш, туди, і туди, куди він хоче, то він поведе тебе. В Біблії цей стан порівнюється з каменем, який кинутий з пращі. І каже, кине з пращі камені. І каже, летить цей камінь туди, куди хоче той, хто кинув, а не туди, куди хоче камінь. Ви згідні зі мною? Отак і в проблемах, і в бідах, і в стражданнях. Виявляється, можна не попадати в них. Якщо б людина більше вділяла часу Слову Божому, вона би вогнем Слова Божого перетоплювала своє мислення, вона перетоплювала свою природу, вона б відсівала негативний вплив культури своєї. Та, я згідний з вами, що вона буде виглядати дивакувато серед інших людей. Це я з вами згідний. Думаю, ви, напевно, не раз чули, коли на вас дивилися, як на білу ворону, правда? Тому що ви і так не зробите, і так не поступите, і так не, і не так. Скажуть, ну, фанатик якийсь, або трошки дивакуватий. Я не раз чув у свою сторону такі думки і погляди ловив. Але мені все рівно, хто що думає. Якщо я виховую свою думку на основі Слова Божого. Ви згідні зі мною? Тому що так написано, я повинен так робити. Бо інакше, якщо так робити не буду, то до мене, наді мною візьмуть верх моя природа, моя культура, моє виховання, моє оточення. І мені треба буде йти через цех, який називається плавильний цех. А там пече. І там непросто.
Простіше ранком сісти, взяти Біблію в руки, в добрих, приємних обставинах почитати Слово Боже, помолитися Господу, попросити прощення за провини свої, попросити прощення і допросити сили, щоб Бог поміг простити ворогів моїх, попросити прощення за дітей моїх, за дружину мою, за церкву помолитися мою. Так простіше, ніж йти через вогонь, через цех, через плавильний отой весь путь, з якого ти вийдеш перетопленим. Ну, якщо з Господом будеш, або, може, згориш, якщо ти покинеш Господа. Краще з Господом, краще з Словом Божим, так простіше. І тут путь вірний, і вийдеш переможцем. Тому, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що коли через нього проходив Йов, через цей цех, між іншим, Йова провели через цей плавильний цех. Не тому, що Бог сумнівався в ньому, і не тому, що в ньому були примісі якісь. Його провели тому, що д'явол вимагав доказу. І Бог провів Йова, хоч Йову не потрібно було йти через цей цех. Но Бог його провів. І ви знаєте, що цікаво, що Йов, ідучи через цей цех плавильний, скажімо так, через цю доменну піч випробувань, він не раз питав Господа, ну чому, Господи, пригадуєте? А реально, дивіться, що він каже, давайте ми з вами прочитаємо. Йова, 23 розділ, 10 вірш. Йов дуже добре знав. Дивіться, що він говорив. А він, тобто Бог, знає дорогу, яка при мені. Ви чуєте? Він дуже добре знав, що Бог знає його дорогу і знає його нутро. І він каже, він знає дорогу, яка при мені. Хай би випробував він мене, немов те золото вийду. Ви чуєте? Він словами говорив, я готовий пройти через плавильну піч. І тут же проходив, но не розумів, що проходить. Навіть таке буває. Навіть у праведників буває. Коли вони проходять через випробування для того, щоб вийти чистішим і кращим, вони говорять, я готовий, Господи, випробуй мене. І той ще спитають, ну, Господи, ну чому я пішов сюди, чому я так страдаю, чому я так мучуся? Людина до кінця не розуміє всього. Але ми повинні одне знати, що якщо Бог допустить щось пережити, то тому, що це нам на краще. Тому, що це нам на благо. Тому, щоб нас очистити, омити від якогось того, знаєте, домішку, який не дає нам спокою, який нас тривожить, який нас мучить. Забрати в нас оті домішки, які нам дали з генами наші рідні. Домішки, які нам культура примішала, освіта примішала, ще щось. І він це все нас забере. Після випробувань. І ми вийдемо, як каже Йов, як хто? Як золото. Кожен із нас на якомусь етапі цього шляху перетворень. У кожного з нас застило питання на устах. Чому, Господи? У когось тому, що роботу втратив, у когось тому, що захворів, а в когось тому, що щось, можливо, украли в нього. А в когось тому, що не вибрали його на служіння, а в когось тому, що, можливо, образила його жінка, чи чоловік, чи діти відкинули. Я не знаю, в кожного своя біда. Але для кожного з нас ця біда з допомогою Господа вийде нам на благо. І якщо ми, смирившись, будемо просити Бога, не чому ти такий поганий, а краще скажемо так, Господи, як ти допусти мені, то дай мені сили вийти переможцем у цій боротьбі. Смирившись перед ним, помолившись так, ми вийдемо з вами і переможемо. А коли з вічності? Коли Ісус Христос сяде поруч, один на один, всі десь підуть гуляти, а ви тільки двоє з Христом сядете під деревом і будете сидіти і говорити, то, можливо, ви і запитаєте Господа, Господи, чому так? І Бог тоді вам пояснить. І тоді ви дуже гарно все зрозумієте. І я переконаний, і знаю відповідь, яку ви скажете Богу в той час. Я точно знаю її. Хочете, я вам зараз скажу?
Ви скажете: дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи. Бо якби ти мене тоді не провів через то, через інше, якби ти не перетопив мене, не відділив від мене той гріх, який в мені сидів, я б ніколи тут під цим деревом не сидів, я б ніколи царства твого не побачив, якби не милість твоя до мене, якби не твоє терпіння, якби не твоя робота наді мною, як дивного майстра, що ти з куска з глини зробив дитя своє. Дякую тобі, Господи. Ви готові так зараз сказати? Да. Давайте ми встанемо і скажемо: Господи.